по-фінськи. Добрий вечір, поважане господарство. Ми раді бачити вас на цій імпрезі, на презентації нашого чергового диску «Мніння спіться». І з пісні, яка ось так і починається, ми і почали цей диск, почали цю презентацію, це мероприємство. Чому «Мніння спіться»? Ну, диск писався у осінь перед Піліповкою, таке ліричне, романтичне надвор'я, коли косити уже не треба, а сніг кидати ще не доводиться, і нема чого робити, і ось ми просто співали. І записався цей диск на одним диханні, будемо так казати. Ми просто вирішили поспробувати, як це буде. І амаль половину диску от увечері вночі записати. Не плануючи цього зробити, а думаю, що завтра будемо це робити. А писався цей диск у Гайнуці, це теперішня Польща, але це білоруське Подляшше, це музей білоруського побуту у Гайнуці. І ми вельми вдячні адміністрації цього музею, і Дорофею Фіоніку, активісту нашому білоруському там на Подляшше, який допомог нам з виділенням цього помешкання. Нам воно було виділено, ми там от жили три дні медитували, три дні співали. Нам було так хороше, що ми навіть пошкодували, коли ці дні кончились. Для нас це був особливий, великий, вельми утульний, такий світлий кавалочок часу. Це було паралельне життя, яке ми всі разом прожили, і нечто от у кожного з нас після цих днів змінилось. Ми, напевно, стали ближчими. Ну і що дотичиться самого диску? Назву, то, звісно, назву, це складана річ. Назва, ми довго обмірковували, Світлана Борисовна пропонувала, і після недовгих дискусій вона була прийнята. Обмірковували довго, але я пропонував, була прийнята. Мені не спиться. Що дотичиться пісні «Мені не спиться», то вона записана ще з Василем Гринем, где-то тут був, от да. Їздили ми на Костюковщину, і там Жанна Петровна Садкова, вёска Діамідовича, це Костюковицький район. От шість своїх дітей, а кольки прийомних, відгадайте? Ну так 13. І от і нас проспівала цю пісню, причому вона першу її взяла, а я вам от зараз спію пісню моєго діда. І дід 1862 року народження, цей дід, от він співав цю пісню зі своїм братом, як вона нам розказувала. Тому от це от оттуда, з нашої сходньої Білорусі, от ця от пісня, і в принципі, і вона нам відкрила, допомогла відкрити цей сегмент. От там Могильовщина, це мало дослідувана, а тут мало пісень. А нам от, ну, пошенчило взяти таку, і ще некілька ви ще не почуєте. Ну і що дотичиться ще до диску, то покуль при пам'яті хочеться сказати дякую тим, хто допомагав нам у його оформленні, у технічній праці. Це Наста Кухаренко, ніде бачу тут з перекладом, дякую. Це Скун Олексій, збіг з перекладом. О, так. Дякую так само за допомогу. Це Сергій Лисиця, дякую великі там за твої ці уривки з розмови, вельми коштовно. Ну що, протягуємо далі. На турецьких полях, а на турецьких полях это мне что Богу не растет. Oh, God.
Спав його на грозі, крест жалі. Убегай, готовь!